Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». У студії працює Марія Трибушенко. І про головні події четверга – далі у випуску. Ваша будівля замінована. Такі листи щастя отримали сьогодні 21-23 школи Дніпра. У Павлограді планують закрити модульне містечко для переселенців. Місцева влада називає причини. Комунікації зношені, термін експлуатації модулів вичерпався, а люди накопичили борги за комуналку. Золото в командному заліку. Дніпровські спортсменки – тріумфаторки Кубка України з черлідингу. І про це та інше більш детально. І знов замінування. Цього разу під приціл мінерів потрапили 21 і 23 школи Дніпра. Повідомлення про вибухівку навчальні заклади отримали на електронну пошту десь о 14, кажуть вчителі. У 21 школі в цей час перебували 250 учнів молодших класів. Старшокласники здебільшого вже пішли додому. Отримавши сигнал тривоги, педагоги вивели школярів на вулицю. На місце прибули швидка, пожежна та поліція. Будівлю обстежили вибухотехніки та кінологи. Вибухівку не знайшли, фейком виявилося і замінування 23-ї школи. Нагадаємо, 8 грудня подібні повідомлення надійшли до 33-ї, 35-ї та 111-ї шкіл. У поліції кажуть, так жартувати не варто. Псевдомінерам загрожує від 2 до 6 років за ґратами. Одна из учениц спросила, вышла и спросила у других учителей, чтобы точно удостовериться, и сказали, что эвакуация. Потом мы после этого собрались и вышли. В школе, да, впервые, что нам говорят, что она заминирована, либо что это такое. Мы діємо згідно алгоритму, ми всі служби зараз телефонували, евакуювали дітей. Ви бачите, зараз кінець робочого дня, тому старші діти вже відправлені додому, а молодші виведені на три сторони. У нас дві сторони від школи. Вони зараз зберігають спокій, перевіряється заклад. Поліція затримала дніпрянина, який порізав та побив 4 перехожих. Спершу поблизу житлового будинку у Шевченківському районі зловмисник побив 38-річного чоловіка та втік. Потерпілого ушпиталили. Згодом нападник порізав ножем ще 2 – 25-річного та 61-річного чоловіків. А пізніше 4 рази вдарив ножем у спину ще одного чоловіка. Постраждалого доправили до лікарні. Нападником виявився 34-річний місцевий мешканець. У нього знайшли ніж. Наразі вирішується питання про повідомлення про підозр та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Наразі триває досудове розслідування. Поліціянти Дніпра затримали чоловіка, який виштовхнув свою дівчину з балкона. Йому повідомили про підозру за статтею «Навмисне вбивство». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, трагедія сталася 7 грудня на житловому масиві «Перемоги» у штабному провулку. Там поблизу одного з будинків знайшли тіло дівчини. Правоохоронці з'ясували, вона приїхала на навчання з Харкова та орендувала квартиру в цьому будинку. Конфлікт між 20-річною потерпілою та її 28-річним хлопцем спалахнув у квартирі на 8-му поверсі. На емоціях чоловік штовхнув дівчину, і вона, не втримавшись, випала. До 51 тисячі гривень. Такий штраф чекає на тих, хто публічно заперечуватиме агресію Росії проти України та окупацію українських територій. 9 грудня Кабмін підтримав 2 відповідні законопроєкти і скерував їх до Верховної Ради. Це стосуватиметься як іноземців, так і українських публічних людей, а також держпосадовців та працівників органів місцевого самоврядування. Йдеться передусім про письмове або графічне зображення українських територій російськими, повідомлення у ЗМІ, соцмережах та публічні висловлювання. Перший штраф за заперечення російської агресії – від 17 до 34 тисяч гривень. У повторному випадку сума збільшиться практично удвічі і становитиме від 24 до 51 тисячі гривень. Всі наші та іноземні політики, які розповідають про нібито громадянську війну в Україні, не про український Крим, вони мають нести за це відповідальність. І це точно не про свободу слова, а про сприяння агресору. На жаль, навіть на 8-му році війни в Україні знаходяться політики, які цього не розуміють. Закон стосуватиметься саме політичних діячів. Впевнений, що Верховна Рада підтримає таку ініціативу.
Люди, які у 2014-му тікали від війни на сході України і знайшли прихисток у транзитному містечку в Павлограді, можуть залишитися без даху над головою. До літа 2022 року місцева влада планує транзитне містечко закрити. Переселенцям пропонують альтернативу – гуртожитки. Проте більшості такий варіант не до вподоби. Чому закривають павлоградське модульне містечко, розбиралася наша Лада Донець. Майже 7 років тому в Павлограді запрацювало найбільше в Україні транзитне містечко. Його змонтували, щоб прихистити людей, які були вимушені залишити свої домівки через бойові дії на Донбасі. Тоді заселилися з 500 людей з Луганщини та Донеччини. Передбачалось, що пластикові будиночки стануть для переселенців тимчасовим житлом. Проте війна триває і модулі стали домівкою для людей не на рік. Наша спальна кімната, дві кроваті, наші вертикальні шкафчики. Один шкафчик поставили горизонтально, здесь телевизор, здесь роутер имеется, интернет мы принимаем. У модульній квартирі Аркадій Таранець живе разом з дружиною Валентиною. Поселились рік тому, до цього жили в гуртожитку. Зараз у їхньому розпорядженні дві кімнати, міні-кухня та санвузол. Нормальні удобства, не то, що було в общежитті. Вот. Конечно, я не могу сравнивать с квартирой в жилом доме. Конечно, там лучше. У нас в Горловке осталась квартира 86 квадратных метров. Вы представляете, какая это квартира? Но там невозможно жить. Я не поеду туда жить. Это раз. Не поеду. Я буду здесь жить. Эти условия не сравнить. Но у нас нет финансовой возможности арендовать квартиру. У модульному містечку мешканці проживають безкоштовно, платять лише за комунальні послуги. На оплату комуналки кожен отримує адресну допомогу від держави – від 400 до 2,5 тисяч гривень, залежно від стану здоров'я та працездатності. Здійснюється виплата щомісячної адресної допомоги на покриття витрат, в тому числі і комунальних послуг. З грудня розмір такої виплати для таких осіб збільшиться у зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму. У перші роки за комуналку з людини виходило 150 гривень, згодом – кількасот. З 2018-го доводиться викладати з гаманця майже 1500. Це тоді було просто місце койка. У нас договір був, місце койка, ми повинні були оплачувати. От. От тоді ми зайшли в борги. Ну, звісно, ми писали, розмовляли. Требували, от, поки не поставили нам счетчики. Лічильники на світло встановили у містечку у 2020-му. Тепер кожен платить лише за використані кіловати. Проте за борги, які назбиралися протягом кількох років, влітку 2021-го містечко залишили без електрики. Жителі модулів кажуть, жили без світла і води навіть ті, у кого всі рахунки були сплачені. Їжу готували на кострах. Ці борги і стали каталізатором до закриття містечка. На сьогоднішній день це вже майже 1,5 мільйона переселенців винні за спожиті комунальні послуги. Закрите містечко хочуть через те, що воно технічно вже застаріло. І зараз необхідно виділити дуже великі кошти для того, щоб відремонтувати всі ці наружні насамперед мережі. Коштів на капремонт містечка, кажуть у Павлограджитлосервісі, немає. Тому й таке рішення – до літа 2022-го закрити його. Виходять із строю комунікації, виходять із строю наружні лінії. Тобто самі ці будиночки, вони не розраховані на експлуатацію протягом 5-6 років. Государство, якщо взяло на себе зобов'язання забезпечити цих людей житлом, то, будь ласка, виконуйте свої зобов'язання. За рахунок міста, такого маленького, як наше місто, це зробити неможливо. Журналісти відкритого відправили запит до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Чи варто чекати допомоги від держави і якою вона буде? Однак відповіді від них поки не отримали. А поки жителям пропонують альтернативне житло, здебільшого гуртожитки. Проте людей такий варіант не влаштовує. Зараз у модульному містечку більшість пенсіонерів. Вони наголошують, навіть піднятися на 5-й поверх уже не сила. Куди ми підемо? Предлагають, чому ви за 7 років нічого не приобрели? Что я могу приобрести, если мне на аптеку уходит только 1700 ежемесячно? Наша родина, Украина, мы украинцы все, не хотят воспринять нас как украинцев. Как это можно?
Як це обідно. Зараз у модульному містечку в Павлограді 125 мешканців. Загалом таких транзитних міст у 2015-му збудували 7 у найближчих до зони бойових дій областях – Дніпропетровській, Харківській та Запорізькій. На Дніпропетровщині понад 70 тисяч переселенців. Лада Донець, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У всіх ротовірусна інфекція, а не отруєння – це попередні результати дослідження щодо спалаху інфекції в одному з дитсадків Кривого Рогу. Про це розказала фахівчиня обласного управління Держпродспоживслужби. Нагадаємо, 3 грудня в дитсадку номер 301 раптово стало зле дітям 6 груп та одному вихователю. Під час денного сну у 17 малюків почалася блювота. Наступного дня ще у 19 виникли різні шлунково-кишкові розлади, а в деяких підвищилася температура. Остаточні результати лабораторних досліджень, говорять у Держпродспоживслужбі, будуть до кінця тижня. Нашими спеціалістами теж встановлено ряд порушень і санітарного законодавства, і законодавства щодо саме безпечності харчових продуктів. Саме із Центру профілактики контролю захворювань у нас є лабораторне підтвердження того, що їхніми спеціалістами було обстежено 69 і вихованців, і працівників закладу. Із них у 32, а це 15 вихованців і 17 працівників закладів, виявлено позитивні результати. У частини 11 осіб мали аденовірусну інфекцію, підтверджено у 2 осіб ротавірусну, норавірус у 13 осіб виділено, поєднано адено та ротавірус у 2 осіб, поєднано адено та норавірус у 3 осіб. З переламаною гомілкою, але вже не в реанімації. В обласній дитячій лікарні повідомили, стан 15-річної потерпілої, яку збив мотоцикліст на вулиці Криворізькій, стабілізували. Аварія сталася по обіді 8 грудня. Мотоцикліст рухався в бік проспекту Металургів. У цей час на нерегульований пішохідний перехід несподівано вибігла дівчина. Відомо, зебру, що була тут раніше, перенесли на кілька метрів, але напівстерта розмітка залишилася. Дитина була доправлена в обласну дитячу клінічну лікарню в другій половині дня, 8 грудня. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дитина знаходилася в тяжкому стані, але на ранок 9 грудня її стан стабілізували та вже перевели на лікування до відділення травматології та ортопедії. Наразі стан її сприйнятний, інших травм, крім переламу ноги, немає. Одужало вчетверо більше, ніж захворіло. За добу на Дніпропетровщині зафіксували 471 новий випадок коронавірусу. Водночас виписали з лікарень 2034 пацієнта, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Стабілізується ситуація загалом в Україні, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Ковід діагностували в понад 12 тисяч людей, подолали хворобу майже 25 тисяч. ОМОЗ зазначають, щеплення – найліпший спосіб запобігти важкому перебігу недуги. Наразі регіони нарощують темпи імунізації. Зараз 45% дорослих українців вже отримали принаймні одне щеплення проти ковід. Щодо штамів, то омікрон в Україні не виявлено. Усі досліджені зразки свідчать про поширення варіанту «Дельта». Поява омікрону лише свідчить, вакцинація необхідна, адже нові мутації з'являються там, де низькі охоплення щепленнями. Наостанок хочу зупинитися на темі фейкових ковід-документів. Нагадую, що міністерство ініціює відсторонення керівників тих медичних закладів, співробітники яких були залучені до продажу ковід-документів. На роботу зась. Від сьогодні нещеплених відсторонять від виконання службових обов'язків без збереження зарплати. Так вирішило в Міністерстві охорони здоров'я. А ще розширили перелік організацій, співробітники яких мають обов'язково вакцинуватися від ковід. Крім освітян та держслужбовців, імунізуватися зобов'язані працівники соцустанов, закладів, які надають послуги з реабілітації, а також стратегічних підприємств, зокрема «Укрзалізниця». Водночас звільняти через відсутність щеплення роботодавці не можуть. Як тільки працівник отримав принаймні одне щеплення проти COVID-19, то підстав для відсторонення або продовження його відсторонення від роботи немає. Отримання принаймні першої дози не вважається ухиленням або відмовою від вакцинації. У такому випадку він має бути допущений до роботи.
Третя доза Pfizer нейтралізує омікрон. У фармкомпанії заявили, що їхня вакцина захищає від нового штаму коронавірусу, якщо щепитися нею тричі. Раніше ВОЗ заявляла, вакцини проти COVID-19 повинні захищати від тяжкого перебігу хвороби в разі зараження омікроном. Експерти кажуть, новий штам найбільш мутований серед інших варіантів коронавірусної інфекції. Вперше його діагностували у Південній Африці у листопаді. Зараз омікрон вже зафіксували в 57 країнах світу. У Синельниківському районі на обліку немає жодної дитини, яка вживала наркотичні речовини. Такі дані наводять у райдержадміністрації. А от соцопитування тамтешніх обласної координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх свідчить про інше. 80% жителів вважають, наркотики купити легко. Яка ситуація з підлітковою наркоманією на Синельниківщині? Далі в сюжеті. Синельниківський район – найбільший на Дніпропетровщині. Тому запобігти поширенню підліткової наркоманії, наголошують в райдержадміністрації, можливо у тісній співпраці освітян, правоохоронців, влади та громадськості. На даний час у нас по наркоманії на обліку немає ні одного із діточок. Ми проводимо дуже велику роботу з цього питання. Працюємо, звичайно, в місті із правоохоронними органами і, звичайно, із об'єднаними територіальними громадами. І тільки спільно, спільними зусиллями ми досягаємо і маємо те, що маємо. Через те, що територія Синельниківського району велика, працювати непросто, зазначають правоохоронці. Почасти наркотичні речовини вирощують у приватних будинках чи на полях. Відстежувати одомашнені плантації можна хіба що аеророзвідкою. У 2021 році піднімали дрон з півсотню разів. Виявили 6 тисяч кущів конопель. Із тих, що уголовних діл у нас возбуджено 119, 30 – це які граждані. Тобто ви, председателі ОТГ, обращались к нам. У нас как бы 87 школ знаходяться в нашому районі. К сожалению, у нас тільки 9 работников, які їх обслуживають. Це поліція по ділам несовершеннолетніх. Ми все обхватити реально не можемо. Хоча кожен день йде робота. Директорів якби всіх знають, якщо є якась проблема, є обращення. Щомісяця громади мають інформувати координаційну раду, що зробили, які лекції з дітьми провели, кого спіймали на гарячому. Проте зворотній зв'язок є не завжди, акцентував очільник координаційної ради Михайло Кошляк. Мені просто не все одно. Поймите, вот мне все равно, что происходит с нашими детьми. Это завтрашний день. А мы спорим о том, о чем мы там нам присылают. А почему мы все не прислали, если вы начальник? Да покажите, ну, ребята, иди сюда, прикажи мне бумагу. Прислали, где отчет? Вот это я поняла работа. А так, у нас все хорошо, вы там непонятно, что делать, а мы кто где-то? Люди добрые. Тогда мы с собой вернулись и поехали, вы занимайтесь, чем хотите. Если вы думаете, что наша область самая благополучная, да нет. У нас какие проблемы, что мы морозим. Профілактика поширення підліткової наркоманії, зазначають у координаційній раді, залежить від насиченого позашкільного дозвілля. Окрім цього, має значення і популяризація здорового способу життя. Цим займаються волонтери. Вони пропонують залучати громадськість до просвітницької роботи. Що з загальносвітового досвіду для тверезого дозвілля найкраще? Це спорт, різноманітний, безкоштовні доступні секції, безкоштовні доступні спортивні майданчики облаштовані, різні музичні творчі гуртки, плюс приклади відомих особистостей, які не вживають наркотики. На жаль, наша поп-культура, вона транслює трошечки інші цінності, дуже багато вживання наркотиків, алкоголю в музичних кліпах. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже налагодила комунікацію між різними структурами в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському та Синельниківському районах на черзі Криворізький. Підсумки проведеної роботи обіцяють оприлюднити наприкінці 2021 року. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасні та енергоефективні. У Софіївці Криворізького району модернізували два дитсадки. У будівлях замінили покрівлі, вікна та двері. А ще утеплили та розфарбували фасад яскравими фарбами. Садочки зробили зручнішими для відвідувачів з інвалідністю. Обладнали підйомник, встановили тактильні таблички, зробили знижені пороги.
Також провели противопожежні заходи, установили противопожежні виходи. Така програма проводиться за кошти Європейського інвестиційного банку. Це частина надзвичайної програми відновлення України. Тепер батьки не хвилюються, куди ходять їх діти, а діти радіють новому сучасному дитячому садочку. Завдяки цим заходам, хочу сказати, що підвищився значно температурний режим у закладі, збільшилася кількість дітей, ну і, звичайно, задоволені в першу чергу батьки, що їхні діти знаходяться в дуже комфортних умовах і в літній період, і взимку. Замість сірості – комфортні меблі та новий дизайн приміщень. У 8-й школі Дніпра завершився ремонт їдальні та санвузлів. У навчальному закладі встановили нову систему вентиляції, оновили підлогу, а ще облаштували безконтактні рукомийники та сушарки. Для школярів капітальний ремонт був справжнім сюрпризом після канікул. Подібні ремонти цьогоріч зробили у 26 школах Дніпра. Набагато комфортніше стало дітям, це зручно, це яскраво, це гігієнічно, тому що елементарна заміна звичайного змішувача на безконтактний, да, дозволить мінімізувати ось ці доторкання, контактування учнів з поверхнями. Тобто продумано все до найменших дрібниць, і це справді яскраво, корисно і зручно. Батьківський комітет та педагогічна спільнота, вони відправляють заявки до Департаменту гуманітарної політики з зазначеним ремонтом, який потрібен школі. І так само, як і багато інших шкіл, ця школа теж потрапила під план ремонту. На висоті дніпровські спортсменки перемогли на Кубку України з черлідингу. На змаганнях у Харкові юні вихованки спортивного клубу «Ексклюзив» тріумфували в командному заліку. Також вони здобули 5 золотих, 3 срібні та 2 бронзові медалі в особистих номінаціях. Хто вони, ці юні героїні турніру, дізнавався наш журналіст. Ось так легко і невимушено робить сальто і піруети 9-річна Анна Гаркуша. Від витончених рухів захоплює подих не тільки у глядачів, а й у суддів. На Кубку України дівчина здобула 4 медалі в командному та особистому заліках. Парити в повітрі – це кайф, каже чемпіонка. Мені дуже сподобалося виступати сольно номінацію. Ну, мені сподобалось, тому що там не треба на під кого підстраюватися, прыгаєш сам. Мені дуже подобається літати на баскетосах. А це на вершині піраміди демонструє трюки 11-річна Марія Білодід. На змаганнях у Харкові вона посіла 2-е місце у груповому стані та 1-е в командному. Аби так на висоті кілька метрів робити різні технічні елементи, потрібні неабияка гнучкість і координація, каже дівчина. Ми вийшли і показували дуже багато трюків. Я в команді «Флайер» і мені потрібно мати хорошу гибкость і устойчивість, і рівновесие. Хто справжня акробатка, так це 12-річна Соня Шлома. На Кубку України спортсменка стала найкращою в особистій номінації «Соло». Робити сальто і винти – це круто, запевняє Соня. У мене була складна акробатика, сальто вперед, в переход рендат-винт, темпове сальто. І таким образом більше кількість акробатики я і виграла так. Не стримує емоцій головна тренерка колективу «Ексклюзив» Олена Клименко. На всеукраїнському турнірі її підопічні були на голову вище за своїх опонентів. Я дуже задоволена виступом своїх підопічних. Цього разу вони показали неймовірні результати. Наша команда була поза усякою конкуренцією. 14 балів вони виграли у інших наших суперників. За 6 років черлідинг офіційно стане олімпійським видом спорту. Тому ці дніпровські дівчата мають усі шанси здійснити свою мрію. То ми знаємо, що цей спорт став олімпійським видом спорту. Нас вже прийняли до олімпійської родини. І вже в 28-му році буде олімпіада вже буде за повною участю черлідингу. Наші маленькі діти якраз будуть мати змогу взяти участь у олімпійських іграх.
А поки черлідерки готуються вдома до наступних стартів. Зокрема, Марія Білодіт, Евеліна Сидоренко, Карина Воробей і Аліна Шуміліна у складі юнацької збірної України наступного року вирушать на чемпіонат Європи з черлідингу. Він пройде на початку липня у Греції. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам затишку в родинному колі.